Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо засідання уряду України. Сьогодні ми відзначаємо День Конституції України. Кожен наш державний символ тепер наповнений новими сенсами і переживаннями. Наш гімн, наш прапор, наша Конституція, наша незалежність. Ми боремося за наше минуле і за наше майбутнє. Як і написано в нашій Конституції, Україна є і буде незалежною, суверенною, демократичною і правовою державою. Як і написано в нашій Конституції, ми будемо рухатись на захід до повноправного членства в Європейському Союзі. Як і написано в нашій Конституції, життя українців буде залишатись найвищою цінністю, а захист нашої держави, її суверенітету, територіальної цілісності – найважливішим завданням для всього нашого народу. І ми не зупинимося, допоки не переможемо. Ми відбудуємо нашу країну і зробимо її дійсно величною, але шрами від цієї війни залишаться назавжди, як нагадування про високу ціну, що ми платимо за нашу незалежність, за наші права та за нашу Конституцію. Вчора країна-терорист і терористичні російські війська знову завдали ударів по цивільній інфраструктурі. Кременчук, Харків, Лисичанськ, Миколаїв, Очаків, десятки загиблих і поранених, чергові злочини, за які обов'язково наступить кара. Росія показала, що вона країна-моральний банкрут. І якщо її остаточний моральний дефолт стався 24 лютого, то вчора стався дефолт і фінансовий. Вперше за останні 100 років, до речі. Дефолт Росії – це один з елементів економічної та фінансової катастрофи, яка очікує державу-терориста, як і наголосив президент України. Ми продовжимо переконувати наших партнерів, аби вони визнали Росію державою-спонсором тероризму. Крім того, Україна працює над тим, аби Росію остаточно виключили з міжнародної групи з протидії відмиванню брудних грошей та фінансуванню тероризму. ФАТФ має внести Росію до чорного списку організацій, що не дозволить Росії уникати санкцій та продовжувати вести нормальні ділові відносини у цивілізованому світі будь-ким. Ще один крок у напрямку покарання агресора – це конфіскація всіх без винятку російських активів за кордоном, які були заморожені після 24 лютого. Мова йде про сотні мільярдів доларів. Будемо робити все можливе, аби ці заморожені кошти якнайшвидше були спрямовані на допомогу українцям на відбудову нашої держави після війни. У Канаді вже набули чинності поправки до спеціалізованого закону, які передбачають можливість конфіскації російських активів та використання їх для підтримки України. 2 місяці тому ми про це говорили у Вашингтоні з віце-прем'єр-міністеркою Канади Христією Фріланд. І зараз ми вдячні канадському уряду за цей важливий жест допомоги Україні. Уряд залучає до цієї надважливої роботи найкращих українських та світових юристів. Сьогодні внесемо зміни до документу, що визначає порядок захисту інтересів України в міжнародних судах. Чітко визначимо повноваження Міністерства юстиції та Міністерства закордонних справ. Україна пропонує укласти міжнародний договір, який дозволяє використовувати золотовалютні резерви Росії для виплати компенсацій постраждалим від її вторгнення. Наші країни-партнери зможуть його підписати та запустити процедуру конфіскації російських активів. Ми також пропонуємо створити фонд, куди підуть близько 300 мільярдів доларів російських коштів. З цього фонду виплачуватимуться компенсації та буде відбудовуватись наша держава після перемоги. Ми залишимо Росії можливість самим сплатити репарації на користь України. Це навряд чи можливо, але ми таку можливість їм лишимо. І ми підемо шляхом конфіскації їхніх активів та майна, незалежно від того, захочуть чи не захочуть вони сплачувати репарації. Те саме стосується і конфіскації всіх російських активів всередині нашої держави. Все буде зроблено процедурно правильно, аби потім не виникало жодних питань у жодному міжнародному арбітражі. За нами правда, і ми розуміємо, за що воюємо, тому переможемо. Слава Україні, слава українським Збройним силам, слава українському народу!